25 золотих медалей – такий підсумок виступу вихованців Дніпровської спортшколи номер 1 на чемпіонаті України з кульової стрільби серед юнаків. Турнір проходив у Києві протягом тижня. Всього в ньому взяли участь 16 команд із різних областей України. Наші спортсмени виграли 25 золотих, а також 6 срібних та 3 бронзові медалі у різних видах вправ. Зокрема, Кароліна Оганова та Владислав Нестеренко поставили рекорд України серед юніорів у вправі «Мікс».